в мене виникла ще в минулому році, коли був попереднього року парад, в якому ми брали участь як глядачі і святкували, вітали наших друзів, партнерів стратегічних з цим святом. Ми вирішили, що буде добре, якщо в наступному році ми візьмемо участь в параді. А коли у нас почалась повномасштабна війна 24 лютого, і коли Сполучені Штати підняли з свого боку, і ми, наше стратегічне партнерство на абсолютно новий рівень, так, коли Сполучені Штати сьогодні є, ну, фактично нашим таким братами і сестрами, які пліч-о-пліч з нами допомагають нам в цій боротьбі, ми просто не могли не взяти участь в цьому параді. Тому вважаємо, що це дуже важливо. Можна вас попросити ще? Можна вам? Наша організація United Help Ukraine з задоволенням прийняла участь. Ми хочемо довести і показати американському народу, що ми разом з ними, що українці насправді дуже вболівають за те, що відбувається в Америці. Вони насправді навіть зараз передають нам вітання. І я сьогодні отримала дуже багато вітань від хлопців з передової, які вітали нашу організацію, всіх американців з Днем Незалежності. This is Independence Day. І як американські ветерани українського походження, ми є горді за те, що Америка має незалежну країну саму. Тому що ми всі є українського походження, ми є горді пам'яті нашої батьківщини, наших батьків, дідів і прадідів. І ми є за тим, щоб підтримати Україну в її боротьбі тепер проти Росії, проти інвазії Росії. Ми підтримуємо, як можемо, Україну в цій боротьбі. It is a great honor for our Ukrainian diaspora and our Ukrainian guests to participate in the 4th of July parade today. And it is the first time when Ukraine has its Ukrainian column at the parade.